Ремонт найдовшого шляхопроводу Міжгірщини виконують у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Про це повідомив Анатолій Полосков, голова Закарпатської ОДА. На маршруті регіонального значення Р-21 Долинний Хуст у селі Вучкове роботи на мості протяжністю понад 90 метрів на завершальному етапі, наголосив Анатолій Полосков. За його словами, тут уже залили плити прогонової будови монолітним бетоном, влаштували деформаційні шви та гідроізоляцію на обох смугах дороги. Тепер підрядна організація укладає бордюра для пішохідної доріжки. Окрім цього, на мості з одного боку замінять, а з іншого встановлять перильне та бар'єрне огородження.